Добрий вечір. З вами програма «Закон» на каналі «Право ТВ» та я, її ведуча Оксана Сікора. В Україні планують створити службу фінансових розслідувань. Її робота має поєднати функцію фінансового та податкового контролю, досудову та розшукову роботу. Якою буде нова служба, поговоримо з нашими гостями. Добрий вечір. Добрий вечір. У нас в студії рада вітати першого заступника голови Державної фіскальної служби України Володимира Хоменка та члена громадської ради при Міністерстві доходів і зборів України Вадима Хабібуліна. Добрий вечір, панове. Але ж, вибачте, ну не для цього у нас була революція, да, і не для цього у нас нова країна, щоб зараз продовжувати. Ми подали на всіх рівнях закрити кримінальний. Да, Міністерство доходів і зборів взялось, зараз розглядає, але людина, яка тут зазначена, да, представник податкової міліції, так само передам Володимиру Петровичу. Чи є у нас гарантія, що така людина не попаде в нову службу, мегаслужбу? У нас немає такої гарантії. Тож питання дуже гостре, і зараз питання якраз дуже гостре. Ваші запити це підтверджують. Є ряд, я цим займаюся фахово, мою громадську приймальню, поступають такі питання. Я берусь тільки за великі корупційні. Так співпало, да, що я маю честь бути присутнім не тільки сьогодні. Да, але от ці питання, да, от вони навіть риторичні. Да, що робити з кадрами? Як? Я так само розумію, що йому дуже важко. Я це розумію. І система навіть не змінюється. Да? Після мого виступу поступила інформація, що вже робляться спроби, щоб я не потрапив в нову громадську раду. Це нормально, я звик до цього. Але, ну, вибачте, якщо не міняється система знизу, то я не можу розуміти, як ми її зробимо нову. Ми готові допомагати. Я хочу завершити думку. Я задав просте питання. От є громадська